Щодня працюють з офіційними документами та перед диктантом з української мови неабияк нервують. Це дуже важливо, особливо в наших колах. Ну, але я думаю, що це варто починати не тільки тут, у нас, з держслужбовців, а й навіть із більш високопосадовців. Тому що я бачу, що ми всі розмовляємо на українській мові, а в той же час в Верховній Раді дуже мало хто розмовляє на українській мові. Взяли участь у написанні диктанту єдності з метою перевірки своїх знань. Такі акції вважають край необхідними. Ми хотіли показати, що адміністрація максимально підтримує таку акцію, це по-перше, і ми залучаємо будь-кого всіх бажаючих сюди, і ми хочемо показати, що працівники адміністрації, держслужбовці теж грамотні люди. Написати ж всеукраїнський диктант мав змогу кожен. Його зачитували об 11:30 на хвилі українського радіо. Разом з закарпатськими чиновниками перевіряли свої знання з мови і знамениті українські письменники. Ти маєш сам все почути, сам все відчути і передати. І неодмінно не робити помилок. І це просто ще таке повернення в дитинство, коли ти ж мусиш відчути себе учнем, вічним учнем. Ну, ми так домовилися потаємно, що будемо один одного підглядати. На чорний день ми обидва з того. Він крутіший редактор. Ну, побачимо, не знаю. Тема диктанту для всіх загадка. Диктує його професор Олександр Авраменко. Він і обирає текст. Послухайте назву диктанту. Крила України. Запишіть її. Крила України. Всі, хто взяв участь у написанні диктанту, надіслав його на пошту радіо. Ті, хто не допустив жодної помилки, отримають призи. Хто ж не встиг написати роботу об 11:30, може знайти аудіодиктант на офіційній сторінці українського радіо. Заступник міністра культури, який теж долучився до акції в Ужгороді, каже, перевірити своє знання рідної мови цьогоріч українці могли вже у 18-те. Акція, вона надзвичайно важлива, і минулого року це був Сєвєродонецьк, цього року Закарпаття. Ми таким чином прокладаємо такий місток і підтверджуємо цей зв'язок єдиної України.